Сьогодні наше заняття присвячене на редагуванні форми кривих. На що вони впливають та як налаштовується фізика руху об'єктів? Ми з вами зараз бачимо на екрані невеличкий шар, який переміщується протягом 2 секунд. Тобто анімація у нас діє 2 секунди, і ми бачимо у нас три ключових кадри на часовій шкалі. Це позиція та якірна точка у нас тут проанімована. Ну, в даному випадку ті ключові кадри відносяться тільки до позиції. Якщо ми програємо, ось тут відображається, якщо активен шар, траєкторія руху. Якщо ми запустимо на виконання, ми з вами побачимо, що у нас є переход ось в цієї ключової точці, де візуально ми бачимо, як змінюється швидкість. Ну, тобто спочатку вона рухалась з однією швидкістю, після ключового кадру воно почало рухатись, шар почав рухатись з іншою якоюсь швидкістю. Перемикаємось до редактора графів і бачимо наступний варіант кривої. У нас, як ми вже виявили, існує лише три ключових кадри. Початок, кінець і десь там проміжний ключовий кадр. Ось початок, початковий ключовий кадр. Ось у нас з вами проміжний ключовий кадр. Але ми тут бачимо ось два таких маркера. Це не два ключових роздільних кадра, це один і той самий ключовий кадр. Але у нас є два перемикача, тобто перед ним, як до нього, з якою швидкістю об'єкт рухається, і після того, як після цього ключового кадра, як починає рухатись об'єкт далі. Ну, тобто це редагується єдине. І ось у нас завершальний ключовий кадр, в якому є певна швидкість. Я вам нагадую, що ми працюємо зараз в режимі редагування швидкості. Нас цікавить швидкість з точки зору переміщення. Тут ось така форма кривих, але ми з вами поки що працюємо з редагуванням за часом. Отже, що ми повинні зробити, щоб усунути ось тут цей різкий переход від однієї швидкості до іншої? Ви візуально бачите, що ось тут проміжки різних спейсів, тобто простіру між собою довжиною різною, тому і швидкість у нас з вами різна. Отже, для того, щоб зробити цей переход більш плавний, ми обираємо цей ключовий кадр, і у нас є такий режим, який дозволяє нам перемикнутися до плавного, так званого автобез'є. Після натискання автобез'є у нас з вами ось тут форма трохи згладилася, ну, якась певна технологія там використовується. Давайте подивимось, як воно працює. Ну, дійсно, воно трошки виправилось, але все, що дуже помітно, як це все тут пришвидшується, а тут навпаки замідлюється. Отже, що ми будемо тут робити? Ми маємо змогу за допомогою цих важелів, ось тут, форму кривої змінювати на потрібну форму нам з вами. Навіть позицію ви можете змінювати, рухаючи догори та донизу. Не рекомендовано зрушувати цей об'єкт ліворуч чи праворуч, тому що якщо ви ці ключові кадри розташовували в певних зонах, якщо ви ліворуч-праворуч зрушуєте, у нас, ну, якщо ви композицію розробляли, бажали, щоб
у певний час ваш об'єкт знаходився в певному місці, якщо ви зсуваєте це ліворуч чи праворуч, це місце вашого об'єкта теж буде зрушено і композицію ми з вами теж порушимо. Отже, під час цих маніпуляцій бажано лише догори чи донизу цей елемент рухати. Ну, ось ми з вами, наприклад, таким чином вирішили зробити більш плавний варіант нашої кривої. Ну, подивимось. Зараз вже тут ми не бачимо якихось, ну, зайвих рухів, скажімо так. Форму ми виправили. Що ми бачимо при перемиканні до ось такого режиму? Ми бачимо іншу форму. Якщо ви згадаєте попереднє наше заняття, де ми з вами перелічували, як виглядає біз'є, ось таким чином, біз'є виглядає, то є невеличка незручність. Річ у тому, що коли ми з вами створюємо за допомогою інтерполяції автоматичної автобіз'є, там є певна форма, і лише коли у нас є така певна форма в автоматичному режимі, цей елемент приймає форму шара. Коли ми з вами починаємо щось змінювати, форма шара автоматично змінюється на ось такий годинничок. Тобто, щоб ви не переймалися з того, що у нас з вами замість того, щоб був шар, ось така форма відбувається, вона автоматично була змінена. Але це теж біз'є, але це біз'є було нами з вами окремо відредаговано. З точки зору фізики, ми з вами що бачимо на цих кривих? Ми бачимо те, що початок анімації, на початку анімації, є певна швидкість цього об'єкту, не нульова. І якщо цей об'єкт, це, наприклад, якась автівка, яка була у вас за центром сцени розташована, і вона починає рух, то швидкість автівки, яка до цього була нерухома, нульова повинна бути. Ну і тут ми бачимо, що якщо цей об'єкт нерухомий був, його швидкість спочатку повинна бути нульовою. Тобто ми з вами повинні вручну встановити ось тут на нуль нашу швидкість, для того, щоб з фізичної точки зору коректно наш об'єкт починав рух. Ну, давайте подивимось. Ось. Таким чином, да? Ну, і далі ми можемо, якщо рух об'єкта припиняється в цій зоні, його швидкість повинна і наприкінці бути теж нульовою. Тобто ми ручками останній ключовий кадр теж додаємо до нуля. Таким чином у нас фізично повинен бути розроблений рух нашого об'єкта за обраною траєкторією. Починається і завершується він на нульовій швидкості. Ну, тут трошки у нас дещо форма кривої була відтворена, ось така. Ну, ми її трошки згладимо ось таким чином. Отже, можемо інший приклад розглянути, коли ми, наприклад, з якоїсь там рушниці запускаємо наш об'єкт, тоді дійсно ось тут повинна бути якась максимальна швидкість, а далі пуля може чи снаряд рухатись там спочатку
з максимальною швидкістю, але ця швидкість буде потроху зменшуватись. Ну, в залежності від того, як ви тут це налаштуєте. Чи потроху, чи не дуже потроху. Ось таким чином. І наприкінці може залишатися теж зупинятися. Тобто швидкість максимальна. Бац. Далі вона ось тут повинна була би теж, я так думаю, що змінюватись плавніше. Ось так. Ось так. І щось на кшталт ось такого. Тобто це ми запустили в якусь рідину. І вона плавно замідлюється, поки не зупиняється. А ще приємна річ, яку ми тут можемо знайти. Наприклад, щоб не робити вхіди та виходи, якщо там повинна бути нульова швидкість зупинки, ми можемо використовувати у режимі згладжування ось такі варіанти. Easy in та easy out. Вхід з нульової точки та вихід з нульової точки. Ось таким чином ми з вами можемо автоматично розробляти згладжені форми за допомогою ось цих перемикачів. Ми уникаємо помилок під час пересування там мишкою чи іншим типом маніпуляторів. Ну, а тут ми з вами просто доробимо так, як вважаємо за потрібне, плавність руху. Ну, тобто напівавтоматичний метод. І більш згладжена форма кривої в цьому випадку у нас отримується. І вона розробляється швидше. Які типи у нас ще тут можуть бути? Ну, наприклад, лінійна інтерполяція. Ми її бачили, вона дуже схожа до попереднього варіанту, коли у нас був hold. Взагалі, ось тут ми не бачимо цих ключів. Давайте. А де у нас? А, ось ця лінійна інтерполяція. Ось. У нас є можливість, якщо ми бачимо ось такі переходи, в автоматичному режимі з ними працювати, обираючи ось тут ось такий варіант, якщо у вас обрано декілька з цих елементів одночасно. Декілька цих ключових кадрів одночасно. І інколи у нас в такому режимі все відбувається, що ми маємо змогу перемикатись до separate dimension, розділяти позиції за X, за Y і окремо їх графіки редагувати. Якщо нам це потрібно, це можна розмежовувати. Інколи, коли не працює редагування окремих ключів, ми перемикаємось до режиму за різними вісями. Ну, взагалі-то, найбільш популярна форма та використована для цієї кривої – це форма EasyEase, яка автоматично прокреслює ось такі елементи
дозволяє робити плавні контури. Частіше за все редагувати прийдеться саме те, що знаходиться в цьому режимі. Ну, ось ми тут. З цього режиму витягнули ось такий варіант, і у нас буде тут якщо ви побачите, невеличкий переход. Ну, ми переглянули більшість цих форм кривих, сьогодні далі ми на практиці спробуємо застосувати для того, щоб певних характеристик руху нашого об'єкта додати. А, давайте я побудую інший варіант анімації. Швиденько ми його розробимо. Звичайна анімація руху. Лише те, що у нас рух буде, як ви бачите, за складними якимись там траєкторіями. Протягом 2 секунд ми програємо ось таку траєкторію. Об'єкт рухається дуже-дуже дивно, ну, з нашої точки зору. Якщо ми перемістимося до налаштування траєкторії, ми побачимо, це лінійний варіант, де у нас швидкість стрибає туди-сюди. Ось тут на вході ось така швидкість, на виході інша швидкість, ривки. Ви будете бачити ривки за ось цими елементами. Після того, як ми сьогодні побачили, як вручну налаштовувати плавність кривих, та як в автоматичному режимі налаштовувати плавність, ми можемо спробувати декілька варіантів. Тобто на підставі отриманої нами інформації, як з фізичної точки зору було б коректно розробити цю анімацію. Обираємо цей елемент і натискаємо Easy In або кнопку F9 на клавіатурі, натискаємо цей варіант F9 на клавіатурі, тобто тут у нас ці ключі до нуля, тобто нульова швидкість на вході, нульова швидкість зупиняється об'єкт на виході. Усі інші ключі ми з вами обираємо і спробуємо їх якось вирівняти за допомогою AutoBezier. Натиснули, і якимось чином нам тут намагається все це проінтерполювати After Effects. І ми бачимо, що вже рух, ну, плавніший, скажімо так, більш приємний варіант ми отримали. Не самий кращий, але трохи краще того, що було до цього. Ось. І ми з вами вимушені якимось чином, ну, ці якісь переходи тут теж вирівнювати вручну або ще щось з цими елементами розробляти. А взагалі-то у нас існує такий інструмент, який ось тут ці вертекси дозволяє згладжувати ось таким чином, да? Що це вручну робити. Ми з вами радіальну форму отримали і ще покращили все це, що тут є. Річ у тому, що в After Effects існує ще один цікавий варіант автоматичної допомоги з нашими ключами. Обираємо наші ключові кадри і обираємо з контекстного меню правою кнопкою мишки Rough Across Time розподілити рівномірно за часом. Після того, як це ви зробите, ось тут автоматично, ви бачите, кадри перетворились до кульки, і ми отримуємо більш приємну та згладжену анімацію. Чим гарна
гарен цей варіант Rough Across Time. Форма кривої, яку ми отримали, швидкість, розподіл швидкості, ви бачите, що дуже згладжена форма. Це перша перевага. А друга перевага, вона полягає в тому, що ви можете обирати ці ключові кадри автоматично. Бачите, коли ви обираєте один з цих ключових кадрів, інші рухаються. Нам не треба обирати ці кадри під час редагування, ви крайні елементи просто обираєте, і таким чином ви можете зменшувати або збільшувати те, де скільки буде довжина ця. І вам не прийдеться нічого в ручному режимі редагувати, тому що After Effects форму, відповідно згладжену форму нашої кривої, він буде зберігати під час маніпуляцій. А ось такий гарний режим. Ми можемо його десь ось тут розташувати, наш об'єкт, за часом. А потім, якщо у вас виникне потреба відредагувати якусь частину, відредагувати якусь частину з цих елементів, можна, в принципі, цим займатися, але рухатись ця зона буде теж відповідна. І ви можете обрати всі ці елементи, якщо це не потрібно, потім вимкнути це і вже окремо редагувати відповідні ключі, які будуть незалежно вже поводитися. Ось такий варіант, який дозволяє рівномірно розподіляти за часом форми ваших кривих та ключових кадрів для згладжування. Ну, який приклад можна навести? Наприклад, ми з вами бажаємо зробити так, щоб тут було прискорення максимальне, а тут потихеньку наш об'єкт швидкість змінював до нуля. Максимальна швидкість у нас початкова, мінімальна швидкість там якась не дуже початково, скажімо так, да? Ну, ось, наприклад, щось на кшталт ось такого. Нехай буде, ну, подивимось. Плавність. Ну, давайте оберемо ці ключики. Пробуємо з них промоделювати більш гарний варіант. Ну, ми тут щось наробили, повертаємось сюди, знов робимо Rough Across Time і отримуємо ось таку форму. Єдине, що ми можемо ось так розтягнути. Бачите, наприкінці у нас швидкість зменшується. Можемо форму кривої швиденько ось таку розробити, тобто запуск з великою швидкістю, і наприкінці все це замідлюється. Ось як воно працює. Ну, точніше, навіщо можемо це використовувати? Цей варіант дозволяє пришвидшити працю, якщо у нас було б багато ключів, вручну це все налаштовувати було б дуже важко. А так ми редагуємо в режимі лише кінцеву або початкову зону,
і всі інші ключі, вони у нас з вами розподіляються саме так, як ви цього бажаєте. Тримуючи згладжену форму. Ну, тобто рухаються один за одним. Отже, я думаю, що інформації нам досить для виконання наших вправ. А що ми будемо робити? Ми сьогодні будемо робити фізичні рухи до наших обраних об'єктів. Імпортуємо до даного урока підготовлений документ, який містить. Так, шари. Забув, як він виглядає. Це фотошоповський документ розподілений на шари, отже я вбираю композицію. В композиції будуть редаговані шари з їх стилями. Стилів там немає, але все ж таки. Ось така композиція. І ось три шара, які містяться в цій композиції. Ну, давайте їх додамо ось сюди та відмасштабуємо. Можна окремо кожен з тих шарів масштабувати з зажатим шифтом. У нас з вами існує три шарика. Це футбольний, волейбольний та шар від боулінгу, як ото кажуть. І ми з вами переанімуємо з фізичної точки зору їх рух того, як вони будуть у нас з вами падати кудись. На підлогу. Ну, підлоги у нас немає поки ще. Давайте зробимо підлогу. Solid Color. Скажемо, що це підлога. А, колір. Нехай там ось такий колір буде. Розташуємо десь ось тут. Просто у нас є така річ. Так, пробачте, я подвійне клацання зробив. Я її донизу додам, щоб вона нам не заважала під час наших дій. Отже, знов подвійне клацання зробив. Я бажав тут цей елемент проанімувати наступним чином. У нас є 3 секунди взагалі обмежені. Тут стояло на 2 секунди. Ну, нехай 2 секунди буде. Позиція. Вмикаємо позицію і нехай у нас все це падає ось сюди. Що відбувається далі? Ми на 6 кадрів чи 7 зробимо невеличкий відскок. Зменшуємо кількість кадрів і до нижньої позиції для того, щоб додати позицію взаємодії з землею, ми з вами просто скопіюємо ось цю землю, Ctrl-C, Ctrl-V, ось тут до ключа. Ще на пару кадрів підтягнемо догори
еще на пару кадров. Ctrl-C, Ctrl-V. Ну, подивимось, що там відбувається. Шар кудись там впав і декілька разів є невеличкий відскок. Що з фізичної точки зору тут не дуже коректно? Не дуже коректно те, що у нас починається швидкість з великої, повинна ця швидкість починатись з нуля. Це ми пам'ятаємо, да? Ось таким чином. Ми змінили форму кривою і подивимось. З нуля вона наростає до певного максимуму і таке інше. Але це наростання, ну, з моєї точки зору, як ото кажуть, не дуже гарно виглядає. Що ми будемо робити, щоб наростання було на взаємодії з землею, там повинна бути максимальна швидкість. Чому? Тому що дія гравітаційних сил розганяє наш шар, коли він наближається до землі. Тобто форма кривої нашої повинна бути десь щось на кшталт ось такої, да? Або взагалі це близько наближено до цього. Подивимось на це. Ось, ну, ми бачимо, що він починає падати. Тут дещо я зробив трохи карикатурний режим. Трохи пришвидшимо набуття. Все гаразд. А лише ось тут в мене запитання по поводу налаштування відскоку. Тобто у нас після того, як цей елемент відскочив, що повинно бути? Ну, коли він знаходиться ось тут, швидкість повинна знаходитись, мабуть, в нулі. Він зрушив догори, далі під тиском гравітації зупинився, тобто швидкість нуль, і повинен падати. А замість цього ми бачимо дещо трохи інше. Да? Можна спробувати ось такий варіант. Дійсно, до нуля це додати. Далі він стукнувся знов. Там повинно бути нуль і знов. Ну, тобто, взагалі, можна скористатись чимось на кшталт ось такого. Єдине зауваження, що, мабуть, у нас з вами форми цих кривих повинні бути кожна наступна меншою попередньої. Ну, для того, щоб це фізично коректно було. Ну, в даному випадку, оскільки це не дуже бачно, це зауваження можна залишити, але в майбутньому повинні розуміти, що ось тут, якщо це дуже якісь масивні зміни, ми з вами це будемо бачити візуально, що якась річ не дуже гарна. Далі. Я ось цей шар в режимі ізоляції зайду і швиденько проанімую. Да? У нас існує позиція. Стоп. Десь ось тут нехай він паде на землю.
І що ми з вами тут будемо робити на цьому м'ячику? Ми річ у тому, що його опорну точку зробимо ось тут, в нижній частинці. Навіщо це ми робимо, я трохи згодом вам продемонструю. Відскок. Ну, досить високий повинен бути, якщо порівнювати з попереднім. Ctrl-C, Ctrl-V. Наступний відскок. Трохи зменшимо. Далі знов Ctrl-C, Ctrl-V, напіл. Ще один відскок. Ще ми зменшимо, да? І Ctrl-C, Ctrl-V. Подивимось, що там відбувається. Бац, бац, бац. От ось ця маячня, яка тут відбулась, мабуть, її потрібно трохи розтягнути у часі. Давайте посунемо це. Щоб не настільки дивно воно виглядало, скажімо так. Бац, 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 бац. Нехай. Що ми тут повинні бачити? Ми повинні бачити ось так. Такий варіант. А далі ми можемо налаштувати ось такі стрибки. Ну, подивимось. Теж не будемо замислюватись над цим, а вже ж їх потрібно дійсно зменшувати. Найбільший з них повинен бути, мабуть, все ж таки перший, а все інше повинно бути трохи меншими. І швидкість максимально повинна бути ось тут. Так, ну це приблизно ми тут щось розробили. Нам цікаво зробити ще анімацію оберта м'ячика після відскоку від поверхні. Тобто ось тут ми почнемо робити анімацію оберту м'ячика, але оскільки у нас зараз pivot point, але оскільки у нас центр оберту знизу, то м'ячик буде рухатись відносно нього. Навіщо я донизу це додав? Для того, щоб ми мали змогу, ну, наприклад, робити ось такі речі з цим м'ячиком. Проанімувати те, як він би ще якось там плющився. Нам потрібно окремо мати елементи, можливості керувати елементами обертання відносно центру і масштабування відносно нижньої частини. Що ми можемо зробити? Ми можемо знайти в ефектах такий ефект, як трансформ, і додати його до нашого об'єкту. І у трансформа є свій загальний центр оберту. І саме його ми і зможемо з вами проанімувати ось тут. Натискаємо Rotation, а далі трошки ось сюди прогорнемо цей Rotation на невеличкий кут. Ну і щоб окремо під кожний стрибок не прописувати цей оберт, ми на невеличкий кут прогорнемо всі інші елементи. Ось таким чином. Дивимось, що відбувається. Трошки наш м'ячик наприкінці рухається. І ми дізналися, як працювати з ефектом трансформ. Навіщо він нам з вами може знадобитись. Єдине, що ми можемо тут наш м'ячик під час
удару ось тут масштаб вімкнути та його трошки ось так. Налаштувати і повернути до загального стану. Наприклад, щось на кшталт ось такого. Подивимось, як воно виглядає. Бум. Ну, майже ми не бачимо. Там дуже невеличкий елемент, коли він зжимається. Але я думаю, що ви зрозуміли, як за допомогою додаткових ефектів того ж трансформатора можна надавати властивості окремі, які відрізняються від загальних властивостей об'єкта, для того, щоб його проанімувати. І у нас залишається ще один шарик, який потрібно буде проанімувати. Єдине, що я тут з точки зору фізичного некоректно зробив, ось цей шар, він повинен бути значно важчий, ніж попередній. Ну, тобто, він падати повинен швидше. Як це зробити? Ось. Таким чином, я думаю, що да, з точки зору фізичної, ми з вами ось такі варіанти отримали. Більш схожі на те, що повинно тут бути. І останній варіант, волейбольний шар, м'яч. Ну, я думаю, що ви самостійно зможете його занімувати. Відскок порівняно з футбольним повинен бути більший, та можна проанімувати масштабування. Масштабування проанімувати теж, щоб ну, ми бачили, як він там якось там стискається. Ну, тобто, в нього ми повинні теж, якщо будемо анімувати за допомогою трансформа, надати цю точку сюди. Або в трансформі змінити тоді точку до іншої анімати в трансформі рух оберту, а у об'єкта анімувати, наприклад, масштабування. Як завжди, після цього бажано підписати, хто виконав цю вправу, зберегти проєкт та експортувати в GIF та MP4 отриманий ролик і завантажити до нашого сьогоднішнього заняття. Ну, а на сьогодні, мабуть, усе. Я вам дякую за увагу.